На свіжому повітрі, під променями сонечка та ще й під розслабляючу музику дебютували слухачки університету третього віку. Елегантні дівчата вперше у цьому році провели тренування з плейстика «Просто неба». Це китайська гімнастика. Кожна її вправа – користь для суглобів. А ще плейстик дуже відволікає та допомагає відновити моральний стан, кажуть золоті студентки. Это очень молодой вид спорта, ему около 30 лет. Но все наработки, взяты из древности, из древнего Китая, и опробованы уже тысячелетиями. И передавалось мастерство из уст в уста, потому что раньше не было ни интернета, ничего современных не было таких. Мы находимся в связи с Китаем, и вместе с большими мастерами мы ведем этот вид спорта. Этот спорт очень важный, так как он вышел, вбирает в себя все лучшее. И разработан он был как реабилитационный вид спорта в Китае для инвалидов, для тех, кто получил какие-то увечья, травмы. Не сидіти без діла, а проводити час з користю для здоров'я. Так вирішила і пані Неллі. Жінка китайською гімнастикою займається вже 2 роки. Каже, за цей час і подруг знайшла нових, і фізичний стан покращила. Цей важкий час в країні, коли війна, це якось відволікає. Не сидиш вдома у 4 стінах, не плачеш, а виходиш. Ми займалися тут, коли були гучні тривоги, не знали, що робити, тікати чи не тікати, але потім звикли, і тривога тривогою, а у нас музика лунає. Це є один із найбезпечніших видів спорту, що для нашої вікової категорії є і корисним, і важливим. Це один із 5 спортивних напрямків, який у нас є в університеті третього віку, тож запрошуємо усіх і кожного. Китайська гімнастика буде проводитися на 4 локаціях. В місті це зроблено для того, щоб учасникам логістично було зручно відвідувати ті чи інші заняття. Наприклад, на житловому масиві «Перемога», в парку «Глоби», «Шевченка», а також на лівому березі в сквері Усачова. Спробувати ази китайської гімнастики на собі можна за телефонами, які ви бачите на екрані.